Збудували нову електростанцію на базі трьох дизель-генераторів за півтора місяці. Станція новенька, хороша, дає майже 2 мегаватта електричної енергії і 3 мегаватти теплової енергії. За рахунок неї ми підігріваємо обратку, подаємо на нашу станцію, яка була відкрита влітку цього року, минулого року. Ми виробляємо тут за добу десь 80 тисяч кіловат. От умножте на 3 гривні, і ми маємо, які ми гроші маємо за рахунок цього, і бережемо їх для підприємства. Ми забезпечуємо повністю свої об'єкти, каналізаційні станції, насосні станції, водяні станції, котельні наші. Обладнання закуплено у вітчизняного виробника. Його вартість – 1 100 000 євро, що втричі дешевше від закордонного, розповідає генеральний директор Валерій Гордійчук. Обладнання придбали за кошти Світового банку. Нині на станції працює 24 людини. Новозбудована станція має себе окупити за 3 роки. Ефект в цій станції? Весь ефект цієї станції, що вона малооборотна. Малі обороти двигуна, то, звичайно, це хороший приклад, ніж швидкісні машини. Ми сподіваємось, що ми в цьому році до кінця доведемо біопроект, і вони будуть працювати на біогазі. Це ще вдвічі скоротиться навантаження. Електрика набагато буде дешевша. Завдяки новій установці станція відходить від залежності газової і переходить на інші види палива. З екологічного боку відновлюване джерело енергії, і воно дасть нам передусім незалежність як державі, і отримуємо в свою чергу не тільки теплову енергію, а й електричну. Очікуємо, що ця турбінка Росії, яка включена в цикл, вона буде давати десь 1,6 мегаватта електричної енергії на годину. Ну і десь 25-30% потреби в місто перекриємо по теплу. Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Сімашкевич каже, для міста нова станція – це значна економія коштів за електроенергію. Ми на сьогоднішній день маємо можливість отримати електроенергію на 50% менше. Але саме основне, що ми закольцювали загальну енергетичну систему по всьому місту, і навіть ті збої, якби були вірні відключення так зване, воно на нас абсолютно не буде впливати, тому що в автоматичному режимі електроенергія буде підключатися на всі генеруючі машини. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.